Привіт, мене звати Таня і з вами програма «Всюди свій». І ми доводимо з кожним випуском, що маленькі міста такі ж цікаві, як і великі обласні центри. І зазвичай робимо ми це не самі, а з нашим героєм. Новий випуск – нове місто. Герой не знає, де він опинився, але натомість проживає день як місцевий. Цікаво? Поїхали! Сьогоднішній наш герой – це Костя Кубик. Привіт! Привіт, добрий день! Hello! Що ти очікуєш від сьогоднішньої поїздки? Я не знаю, що очікувати. Я знаю, що буде трошки щось нове. Я очікую чогось нове. Окей, не страшно? Страшно дуже, дуже страшно. Розказую тобі правила, щоб ти не добре. Дивись, ти опинишся у місті, але ти не будеш знати, де ти, тобі треба буде розпитати у місцевих. А потім ти отримуєш 4 конверти з завданнями, добре, на виконання яких у тебе буде 180 хвилин, це 3 години. Ага. І є ще одне дуже важливе правило, за весь цей час ти не можеш користуватись телефоном, тому ми попросимо тебе його нам віддати. Обіцяємо повернути. Добре, добре. Тобі його точно, але в тебе буде можливість однієї підказки. Якщо ти не зможеш щось знайти, ти зможеш скористатись телефоном. Ага. Телефоном. Ага. Але за це у тебе відніметься 10 хвилин часу. Ага, ясно. Все, ми готові їхати. Я більш ляканий. Так, ми зараз виїхали уже за Львів, і ти точно не знав, куди ти їдеш, ми маємо зав'язати тобі очі. Добре. Давай, якось так. Мене улюблене слово – викобелюватися. Якщо ми перекладаємо це слово на англійську, буде «to horse around». Я не знаю, я навіть як пояснити це слово, але просто знаю, що є така тварина. Викобелювати? Звісно. Я люблю викобелюватися. Ми на місці. Я знімаю тобі з тебе пов'язку. Єп. Звикай до світла. Все не так погано, як ти думав. Тут є асфальт, є. Так, є. Правила ти пам'ятаєш, я тільки зазначу, що якщо ти вкладешся в час, то станеш почесним містянином цього міста, куди добре, ми приїхали. Добре. А якщо ні, то в тебе буде невеличке покарання. О, так, я ляканий. Твоє перше завдання – визначити, де ти. Я буду приблизно десь тут, ти можеш запитати людей, і я тобі дам твоє перше завдання. Окей, добре, все. Давай. Добрий день, я перепрошую, де я знаходжусь? Як це містечко? Жовква. Жовква. Ага, добре. Жовква – ідеальне місто на Львівщині, яке 600 років тому було спроєктовано як королівська резиденція. Зараз в місті налічують 13 тисяч жителів. У різний час у Жовкві гостювали польський король Ян III Собеський, російський цар Петро I та український гетьман Богдан Хмельницький. До речі, місцеві вірять, що саме Жовква є справжньою батьківщиною гетьмана. Я перепрошую, я в Жовці? Як це місце? Жовква. Жовка. А це який район? Львівська область. Жовква. Але районний центр, цей район? Це районний центр. Це Жовський. Ясно. Добре, дякую. Нема за що. Коліне, назва району не допоможе у виконанні наступного завдання. Ми в Жовці. Очікував болото і корів, але цього не було. Знайди те, чого немає. Запитай місцевих про пам'ятник Тарасу Шевченку. Ведучий чекатиме тебе там. Удачі. Добре. Пішли. Добрий день, я перепрошую, як до Тараса Шевченка, як до пам'ятника? Там?
там щось є. Там пам'ятника нема. Там немає пам'ятника. Там, ну, там є така просто села студія. В центрі може бути. Це не пам'ятник, теж такий стоїть. Місцеві мешканці і самі плутаються, і тебе заплутують, Коліне. Обережніше. Казали, що немає пам'ятника, але там сказали, що Тарас Шевченко є. Тарас Шевченко, пам'ятник там. А як воно ще на вояк прямо? Прямо? Ага, добре, дякую. Там хто стоїть? Де? Там. Але мені здається, що це Матір Божа. Тут має стояти пам'ятник Тарасу Шевченку, великому сину України. Його немає, але він має тут стояти. Невмерла Україна. Ви дуже добре втрапили, ти дуже швидко насправді справився з цим завданням. Да. Так, ще я тебе вітаю. Тут мав би стояти пам'ятник Тарасу Шевченку, але його тут немає. Немає. Кажуть, що можливо колись він тут з'явиться. Тепер завдання буде трошки складнішим, тобі треба буде набагато більше дізнатися про місто, ніж просто пам'ятник. Дізнатися якісь факти про місто і не факт, що їх знають самі місцеві, але потім ти знайдеш історика, який тебе зорієнтує. Все в цьому конверті. Удачі! Пам'ятай про час. Дякую. Так. Коли було засновано Жовкву. Скільки людей живе в Жовкві? Хто з відомих людей народився в Жовкві? Розповідає перехожих. Після цього знайди експерта з міської історії. Для цього підійди до ратуші, до людини з жовтою пов'язкою на руці. Скажіть, будь ласка, коли була заснована Жовква? Але я не є жовківська, я тепер жовтий. А ви не родом звідси? Ні, ні. Ага, ясно. То я... Добре, дякую. Добрий день, я перепрошую. А ви родом із Жовки? Ну так, так. Да, а коли була заснована Жовка? Жовка, коли була заснована, десь 1300. 1300? Так. Ага, десь там. Десь так, так. Ага. 1300 в якомусь там році, в 45-му десь такого. Ага. Бо там пересупочник їхати до Жовки, приїжджати, там є така табличка. Склади на другий поверх задіє, він в Кубай там є, він все розкаже. Зайди, зайди. Добре, добре, дякую. Дуже дякую, морочник, морочник. А скажіть, будь ласка, а скільки людей живуть в Жовкві? Ви не знаєте? 14. Скільки? 14 тисяч? Ого, добре, дякую. Тобто 14 тисяч. Це не велике містечко. Так, і ще треба... О, про видатних людей. О, зараз я йду запитаю. А я перепрошую. А скажіть, будь ласка, ви родом із Жовкви? Так. А скажіть, будь ласка, які видатні людей, люди із Жовкви? Є відомі люди звідси? Ви можете згадати? Які ще зараз живуть вони чи як? Будь-хто. Ну, може співаки чи письменники? Не знаєте. Ну, якщо не знаєте, ой. Не можете згадати? Просто не можемо згадати, ми щось своє думали, говорили. Ясно. Перекрутилося. А Жовкевський? Жовкевський? Так. Я польський. А, ага. Я зрозумів. А він? Та моє заповідник. Ага. Там написано все. Ага. Зрозумів. Добре, дякую. Жовкевський. Жовкевський, ну так. А з тих сучасних, хто що помагав, що створював Вінчестер, я прізвище забув. Добрий день, я перепрошую, окрім Жовкевського, а хто це князь із Жовки? Хто Жовкевський? Так, а є ще видатні люди із Жовки. Ви не знаєте, хто з відомих людей?
Коліне, здається, ти вирішив перепитати усіх, але не забувай, що час летить дуже швидко. Стісняються. Добрий день, я перепрошую, ви не знаєте, які видатні люди з Жовки? Ні. Може мені доведеться підійти до ратуші і знайти цю людину, бо я не знаю, чи місцеві люди знають це. Я люблю ратуші. В Америці не, ну, нас немає таких. То це дуже, я не знаю, мені подобається. Я навіть не знаю, як. Добрий день! Добрий день! Вітаю в Жовтку. О, дякую. Так, гостей зі Спокана. Так, я маю вам дати конверт. Добре. Тримайте. Ага, дякую. І подивіться спочатку на цю файну картину. Картина дуже мила серцю будь-якого українця, тому що на ній намальовано як засновник Жовтки. Ага. Український лицар гетьман Станіслав Жовкевський. Жовкевський, ага. Так. Його 5-тисячний загін розбив 50-тисячне московське військо, і Жовкевський захопив Москву. Ага. Зазвичай на цьому місці українські туристи кажуть, що я? Жовкевський захопив Москву. Що? Жовкевський захопив Москву. Що? Жовкевський захопив Москву. Аби вслухали і слухали. Хороший настрій, звісно, важливий. Проте ти ж прийшов до експерта не за жартами, а за відповідями. І ще Жовкевський прожив 73 роки і загинув у битві з турками. 73 роки. Махав плечем. Ага. Похований в костелі. Ага. Так, історія міста дуже цікава. Але чи не надто багато часу вона в тебе забере? І тут же в нас оселя жовківчанина. О-о. І якщо взяти телефон, то тут ви почуєте голос митрополита Андрея Шептицького. Угу. Це голова Української греко-католицької церкви, угу. Багато шкіл, музеїв, лікарень, церков. Дуже цікаво слухати Шептицького, як він мав промову. Я не пам'ятаю, з якого року записали його, але мені було дуже класно слухати, як він вимовляє певні слова. Я не пам'ятаю, які саме, але він говорив дуже схоже на мого дядька. Ну, він, його вимова дуже схожа на вимову мого дядька. Так, перше питання було, коли була заснована Жовтку? Не всі люди знали відповідь на це запитання, але якийсь дедусь сказав, десь 1300. Ну, 1368 рік – це перша згадка про село Винники. Ага. Біля Винник у 1594 році Станіслав Жовкевський починає будувати замок. Ага. І 1603. А чоловіки так впевнено сказали про 1300. Певно, теж родом не з Жовкви. 1594. Ага. Зрозумів. А скільки людей живе в Жовкві? Я думав, що десь я 40 тисяч, але мені сказали десь 14 тисяч. Ну, 13-700. Ну, скоро буде 14, бо місто поступово зростає. Ага. А хто з відомих людей народився в Жовкві? Жовкевський. Так. Як ім'я Станіслав? Так. Станіслав. І ще Іван Романків. Любомир Романків. Винахідник магнітного запису для комп'ютерів. Ого. Було, ну, час від часу дуже важко розуміти його. Він дуже швидко говорив, і я там не зрозумів все, але все одно було дуже цікаво слухати його, як він, ну, дуже цікавиться своєю роботою. Добре. Ого. Так. Є картка. Карта. Так, я тут знаходжусь на ратуші. А мені треба сюди піти. Так, 47 метрів. Ого. Так, спускаємось і я подумаю, як цю карту читати. Я маю
тут потрапити. Отут ратуша. Але я не знаю, як читати цю карту. На під сінню, що це куди? Да. Так. Так, напевно. Прям туди? Так. Ага. English? Так, no? Да, можна English. Yes, yes. So here is the path. Ага. You need a path? Yes, no. На під сінню. Треба, да. Yes. Did you see the label cafe? Ага. Yes. Here. Ага, добре, дякую. Вони побачили там під сіння, і вона навіть теж почала говорити зі мною англійською. То вона трошки хотіла розвивати свою мову англійську, і говорила мені англійською, і показала, куди йти. О, на під сінню. Що? О, да. Привіт, знайшов. Як екскурсія? Класно, мені дуже подобалось. Окей, супер, ну але тепер треба ще спробувати щось таке дійсно по-жовківськи. Ага. І тут тобі допоможуть, можеш у них запитати, але тобі треба замовити щось, що є тільки в Жовкві, ну і може ще якусь українську страву паралельно теж, тому що тут теж її готують по-жовківськи. Тому тобі і сюди. Добре. Побачимось з тобою потім. Так, тут я бачу дерун жовківський. Мені здається, що я би не знайшов такої страви в Києві, тільки в Жовки. Добрий день. Скажіть, будь ласка, я буду дерун жовківський. А скажіть, будь ласка, ще є якісь жовківські страви? Саме страви? Так, да, да. Ну такого вже нічого немає. Немає. Тільки жовківська водичка, тут напій. Угу. Це є ситро. Ага, тоді я буду це теж. Це напій безробітного дитинства. Дуже смакує. Дякую. Ого. Зараз спробую деруни. А ви знаєте перші два слова, які я вивчив в Україні? Бери їж. Звісно, підкріпитись не завадить. Але чи не забагато часу забирає трапеза? Ну, в нас є, називається potato pancakes. І вони дуже схожі на деруни, але я ніколи не їв їх з м'ясом всередині. І з капустою. Але це дуже смачно. Дуже великий. Дуже багато я мав взяти з собою назад. Мені дуже сподобалося. Треба йти до найстарішої в'їзної брами міста. Так, я зараз питаю. Добрий день, а скажіть, будь ласка, ви не знаєте, де знаходиться найстаріша в'їзна брама міста? Найстаріша? Найстаріша, так. Да. Тут є та Глинська. Там? Може там? Тут коло Костелу. Ага. Піди тут коло Костелу. Добре, дякую. А я перепрошую, а ви не знаєте, де знаходиться найстаріша в'їзна брама міста? Що? Оце? Що? Найстаріша, ви не знаєте? Красна кіна. Ага, добре, дякую. Правильний шлях Коліну так ніхто і не вказав. Він довго блукав, проте найстарішу браму міста все ж знайшов. Привіт! Я прийшов.
Так, знайшов. Вітаємо тебе. Дякую. Ти біля Звіринецької брами, так. Вона є найстарішою в місті. Я не знаю, чи розказували тобі люди, але вона в 17 столітті збудована, тоді, коли народився Богдан Хмельницький. І є тут така повір'я, що Богдан Хмельницький народився не в Суботові, а тут. Тому що в той період, коли його мама була вагітною, то його тато служив у цьому замку, прислуговував польському королю. Цікаво. І історики зараз, можна сказати, батлуються між собою. Що ж і батьківщиною Богдана Хмельницького. І плюс на користь жовку говорить те, що коли Богдан Хмельницький ходив в походи по Польщі, то він жовку не зруйнував, а просто збирав з неї податок і полишав її і йшов далі. Цікаво. Так, це парк, який ми вже поговорили про Богдана Хмельницького. Ти вже знаєш, що у цій резиденції жив король, а це парк, по якому ходив Петро І, це російський цар. І він назвав тут річку, там зараз біжать такий маленький брудненький струмочок, який називається Свиня. І Свиня? Так, так її назвав Петро І. Тому що його прислужник, коли вони разом йшли, він впав в цю річку, дуже забруднився, ну і назвав його Свинею, і після цього цю річку почали кликати саме так. Цікаво. Що, йдемо купатися? А, ні, ми дивимося, що у нас по часу. Зараз у нас друга година точно. Друга година, 9 хвилин, це 129 хвилин. Це той подарунок, за те, що ти справився і став почесним містянином. А ти можеш подивитися фотографію. Добре. Ось, там є картка, так, щоб ти точно не забув, де ти. Ось, і там сказано, чому ти тут був, що все-таки ти впорався, можеш туди повертатися ще. Ну і, звичайно ж таки, для такий маленький подаруночок жовт. Класно. Я тобі маю віддати твій телефон, ти ним не скористався, ти величезний молодець. Дякую, дякую. Але він тепер твій, можеш перевірити, чи не прийшло якогось повідомлення. Так, все добре, Все, дякуємо тобі дуже. Дякую. Я не думав про покарання, тому що я знав, що виграю. Ну, і мені було дуже цікаво дізнатися про міста там, про містечко і поспілкуватися з людьми. Деруни, ратуша і брами. А це не про людей, але це про Україну.